Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль у прямому ефірі «Тема дня». І сьогодні ми говоримо про зміни у дорожній інфраструктурі міста Тернополя. Поруч зі мною начальник управління патрульної поліції у Тернопільській області Богдан Шевчук. Доброго вечора, пане Богдане. Доброго вечора. Власне, для початку подивимося сюжет про одну з нових змін у дорожній інфраструктурі Тернополя. Це стик вулиць Богдана Хмельницького, Соломії Крушельницької та вулиці Родини Барвінських. Тут з пластикових блоків облаштували кільце. Під час встановлення кільця руху транспорту не обмежували. Лише встановили тимчасові знаки згідно правил дорожнього руху, повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, світлофори будуть вимкнені до понеділка. Кошторис робіт по встановленню кільця – 600 тисяч гривень. Його затвердили на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради 7 серпня. Перенос контактної мережі, влаштування кільцевого руху, влаштування знаків. У нас саме дорожче зараз контактна мережа тягне, тому що ми її вже перенесли практично, якщо ви бачите, десь на 2 метри, і, можливо, прийдеться ще посунути на сантиметрів 70. Наскільки встановлять експериментальне кільце, поки що невідомо, каже керівник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. Це може бути тиждень, два місяці. Поки ми не вивчимо, що схема буде працювати ідеально. В чому заключається рух схеми? Світлофор має працювати чи має бути виключений? Як змістити саме коло? Розумієте, є в нас біля 4 варіантів, який правильний, розумієте? Тобто це треба вивчити, бо треба зробити максимальну зручність. Таксист Дмитро Майданюк за кермом 4 роки. Каже, на цьому відрізку дороги без кільця рух автомобілів був швидшим. Тепер стало зручніше їхати. Мені здається, що трошки розгрузило, тому що з'явилося якесь взаєморозуміння водіїв на дорозі. Понятно, що виїжджаєш на кільце, хто на кільці, той має перевагу руху. І з'явилися якісь правила дорожнього руху, але понятно, що тут трошки так виходить, що люди, водії, привикли до одного руху, а тут рух трошки помінявся, стало кільце і трошки треба привикати. Якщо тимчасове кільце спростить рух на цій ділянці дороги та допоможе знизити аварійність, підрядники облаштують стаціонарне кільце, каже Олег Соколовський. Тут наші кореспонденти відзнімали цей сюжет 9 серпня. Згодом у міській раді запевнили та уточнили, що вартість експериментального кільця 37 тисяч гривень. Ну, але головне, що зазначили, що 12 серпня мали б увімкнути всі світлофори. Пане Богдане, чому не включили світлофори? Вони сьогодні вже на календарі 22 серпня, вони також не працюють. І чи взагалі їх будуть включати? На даний момент працює кільце, його ми затвердили, погодили тимчасово, оскільки в нас на даній ділянці дороги дуже було велике скупчення транспортного засобу, воно, в принципі, і зараз є, і було, якщо брати за 18 рік до кільця, у нас було 8 дорожньо-транспортних пригод на місці, особливо в час пік. Тому було таке прийнято рішення, вже давно думали, як маємо покращити в даному аспекті цю ділянку дороги. Було прийнято рішення міською радою, і вони подали такий проект, який ми в свої пропозиції трішки внесли, і гуртом зробили такий, як то кажуть, коло. На даний момент світлофори, вони, можна сказати, працюють. Вони працюють лише в миготливому жовтому кольорі. В режимі очікування. Так, в режимі очікування. Якщо ми включимо ці світлофори, то рентабельність того кільця на даний момент не буде, оскільки будуть значні затори, в принципі, і люди трошки будуть не розуміти один одного. Ну, але, власне, світлофори не працюють і для пішоходів, тобто пішоходи біля 6-го магазину, так званого. Так, якщо світлофор працює, він нерегульований пішохідний перехід. Якщо світлофор в миготливому чи не працює взагалі, то це нерегульований. Перевагу має, в принципі, пішохід, коли виходить на зебру. Частенько їжджу даною ділянкою дороги, в принципі, як таких ускладнень, немає, але є нюанси, на якими працює і міська рада. Ми працюємо, будемо також вносити корективи в дане кільце, може, будемо його збільшувати. В
в розмірі. От, також є там інші задумки по даному кільцю. Будемо розглядати і будемо максимально робити все для того, щоб, перш за все, це комфорт громадян і безпечність, безпека на дорозі. Наприклад, що зараз не задовільняє і як цей експеримент проходить? Тобто ви запитуєте людей, самі їздите з власного спостереження, чи, можливо, так десь міська рада рекомендує? Тобто хто визначальний в цьому експерименті? Як має бути? Ну, з боку нашого, як працівники патрульної поліції, насамперед ми дивимося це... це на ріст ДТП, скоєння ДТП там. До речі, були ДТП після того часу? Ні, ще не було. На даній ділянці дороги після встановлення даного кільця поки що ДТП не було. І взагалі біля 6-го магазину на даній ділянці теж не було. От. Щодо експерименту, дійсно, пару днів і ми слідкували, чи буде, як буде працювати схема організації дорожнього руху. Міська рада також слідкує за цим. Ми поблизу знаходимося, ми, в принципі, кожен день їздимо і бачимо, дійсно, чи є там деякі... Насамперед, це дисциплінує водіїв, бо вони бачать кільце, знаки, які головне кільце, і вони вже, в принципі, тобто зменшують швидкість раз. Це приклад дуже є великий Європи, де в маленьких містах і великих дуже багато кілець, які розгружають транспортний засіб насамперед і знижують аварійність. Таким чином ми йдемо шляхом Європи і хочемо також по Тернополі це вдосконалити. Якщо у вас є запитання до нашого спікера, я нагадую, ми спілкуємося з начальником управління патрульної поліції, телефонуйте. Номер студії ви бачите на своїх екранах. Я продублюю 098-49-27-499. Тобто, ми розуміємо, що світлофори так і не запрацюють, якщо ви затвердите і міська рада. Поки що ні. Ми можемо в будь-який момент їх вимкнути, і вимкнути, по суті. І забрати завжди встигнуть їх. Поки що працюємо в такому режимі. Я думаю, найближчим часом буде ще змінено чуть-чуть, або не також, або більше воно буде, або будуть також розмітку додатково нанесуть для розуміння тих чи водіїв і громадян. І також, я думаю, трошки поміняємо ми ще схему, але це буде згодом. Скільки часу десь для цього потрібно, щоб експеримент завершився? Так не можу вам сказати. Тобто, як пояснили і в міській раді, це буде тиждень-два, і буде видно з того, як... Тобто, зараз невелика кількість транспорту. 1 вересня на носі буде значно більше транспорту. Ми будемо, я думаю, що будемо зазвати і на цей показник також. Збільшення транспорту, діти до школи і так далі. Власне, куди потрібно вносити зміни, щоб це кільце зробити постійним? Чи це складна процедура? Не зовсім складна процедура. По-перше, це потрібні кошти. По-друге, це потрібно, щоб виконавчий комітет затвердив це рішення. Прийшли вони різні інстанції і заключно, в принципі, це управління патрульної поліції, де погоджує цей проєкт, чи дійсно він буде працювати, чи він не буде працювати. Опитування серед водіїв на своїй сторінці, хоча б у Фейсбуці, зробите? Зробимо. Так, я вам дякую. В нас є перший телефонний дзвіночок. Алло, доброго вечора. Алло. Алло. Алло, доброго вечора. Так, будь ласка, запитуйте. Насамперед хочу подякувати за роботу. Вважаю, що реформа патрульної поліції багато в чому є позитивною, бачу дуже багато плюсів. Але моє питання, як пан Богдан оцінює професіоналізм саме патрульних, оскільки я бачила багато разів, як патрульні порушують правила дорожнього руху? Дякую. Дякую вам за дзвінок. Чи може таке бути, що патрульні на патрульному автомобілі порушують правила дорожнього руху? Може бути. Дякую за запитання. Коли поліцейський порушує правила дорожнього руху, в нього є мигаючий, він має, може, згідно правил 3.1.3.2, він може відступати від деяких правил. В нього мигаючий або приблизковий маячок синього кольору, або червоного кольору. А якщо без приблизкових маячків? А також вімкна сирена. Цілком розумію громадян і хочу також запевнити, щоб вони поставили з розумінням, оскільки в даному випадку, коли вони їдуть з сиреною або з червоно-синіми маяками в поєднанні, це теж є важливе для
врятування того чи іншого або допомоги іншим якимось людям. Що стосується десь, якщо вони без увімкнення і порушують правила дорожнього руху, у вас є виклик на 102 здійснити, у нас є працівники моніторингу, які це відслідковують, або у вас є фото-відеофіксація. Приходьте до нас, фіксуйте, вийде працівники, зафіксують, і ми або притягнемо до дисциплінарної відповідальності, або на загальних підставах згідно правил дорожнього руху. Також питала додзвонювачка про професіоналізм, як ви оцінюєте? Щодо професіоналізму, ну, є в нас молоде покоління, яке приходить, от ми їх додатково навчаємо, і люди, які поліцейські насамперед, які працюють вже довгий час, 3 роки і більше, вони досить є професійними з свого боку, різні ситуації вже бачили, я рахую їх професійними. Деякі поліцейські, які, ну, так звані молоді поліцейські, вони навчаються, але вони швидко навчаються. І я рахую, я сам практик, то чим більше практики, тим буде більш, як то кажуть, безпечним, і вони будуть професійно. Я дякую за відповідь. Ми рухаємося далі. Нагадую, що сьогодні ми говоримо про зміни у дорожній інфраструктурі міста Тернополя. І пропоную далі подивитися наступний сюжет про велику проблему Тернополя – перекритий Гайський міст. У заторі 20 хвилин стоїть водій Ігор Казмірчук. Незручності для всіх. В першу чергу, так як я працюю в службі доставки, то у нас наш тут район, то, ну, дуже важко добиратися. Водій Павло Жук їде на роботу, каже, знав, що рух через міст мають частково перекривати. Таких незручностей є великі. Можна було трошки завчасно зробити, щоб не в робочі дні. На даній ділянці мосту працює 10 робітників Тернопільмостобуду. Начальник дільниці Роман Скеба розповів, які роботи розпочали проводити сьогодні. Зараз саме на даний час демонтуються блоки бар'єрного огородження. Завтра розпочнемо демонтувати вже самі несучі балки, ті пошкоджені балки прольотної будівлі. Прийшов давно час його вже ремонтувати, і тут, ви знаєте, сталася одна балка крайня лопнула, і то зараз є небезпека для руху потягів, для руху цих машин. Водій стверджує, що він їхав не з великою швидкістю, проте також стверджує, що він бачив цю перешкоду. Але, ну, як ми розуміємо, якби бачив, то напевно б зупинився або об'їхав її. Водій також стверджує, що він раніше їздив сюди, тобто якось він проїжджав, коли не було обмежувача. Водій з Кривого Рогу тілесних ушкоджень не отримав. На даний момент на водія складено протоколи за статтею 124, статтею 139 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріали будуть направлені на суд. В подальшому організація, яка встановлювала ці обмежувачі, буде звертатись цивільним позовом до суду на відшкодування збитків. Нагадуємо, що дорожній рух на Гаївському мості перекритий з початку травня. Щойно ми подивилися сюжет про початок робіт, коли перекрили міст, і, власне, про останню ДТП, яка трапилася, коли зірвали обмежувачі. Пане Богдане, що змінилося у русі від початку травня? Чи розширили, чи продовжуються роботи, чи далі все, як було на початку травня? Ну, роботи продовжується, їх виконує, ну, організація, яка покладена на її обов'язки ці. От, є відповідний проект, є рішення міської ради про заборону. В дорожньому русі нічого не змінилося, так? Поки що в дорожньому русі ми зараз будемо знову ж таки наносити нову розмітку, давати відповідні вимоги, приписи для того, щоб вони нанесли нову розмітку щодо руху. Рух там дійсно ускладнений, тому що там йде звуження з 4-полосної, тобто потоку дороги на просто виходить на 2-полосну. От. І знову ж таки, поки що така ситуація, ну, вона не зміниться, поки не буде відремонтований повністю цей міст. Було встановлено там додаткове кільце для розгрузки і для, знову ж таки, воно свою, як то кажуть, оправдало. Воно дійсно там працює, там менше ДТП, ніж зазвичай було.
От, на даний час у нас 8 там ДТП трапилось, і останнє це було з потерпілим водієм алкогольного сп'яніння. Після телефонний дзвіночок, давайте почуємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Маю питання стосовно Гаївського моста. Ми, звичайно, всі розуміємо, що там критична ситуація, його розібрали, але рух на мості дуже ускладнений. І ну, ми недавно їхали з машиною, везли евакуатором на гаражі Піщані. Нам довелося їхати мало не до центру міста, щоб повернути, переїхати через Горбатий міст і так далі, і тому подібне. Чи неможливо якось цю ситуацію врегулювати? Чи можливо якісь світлофори, регулювальники? Ну, поставили цей обмежувач, який тільки заважає. Ну, тобто ситуація така, ну, ніяка насправді для людей, для ну, на рівні користувачів. Дякую вам за дзвінок. Чи хто встановлює розмір обмежувача? Чи можна його піднімати? Розкажу, чому встановили обмежувачі 2,5 метра. Ми погодили цей проект, оскільки міст є аварійно небезпечним. От це приїжджали експерти, дали висновок, була засідання комісії, визнали його аварійним. Тобто там рух або був повністю мав би бути перекритий, або його обмежили. Тому чому поставили обмежувачі? І обмежуючи з 2,5 метри. Тому що щоб там не їздили насамперед автобуси з дітьми, і з, які перевозять, наприклад, громадян. Тому що якщо десь, не дай Бог, станеться дорожньо-транспортна пригода, та як от була останній раз, от, і дуже буде це резонанс, де дуже багато людей може там постраждати. Тому було прийнято рішення, і також їздили фури, які насамперед фури, які мали більше дозволену масу, от, вантаж, там по 40 тонн, які їздили, і більше. От, подання, там потрібно виставляти було додатково 1-2 екіпажі з одного боку і з другого, на що цілодобових, на що таких, ну, такого кількості екіпажів на даний момент нема, щоб вони постійно там стояли і регулювали рух. Тому було прийнято рішення задля безпеки громадян насамперед поставити обмежуючі, зробити відповідну організацію дорожнього руху, поставити кільце для розгрузки. Легковий транспортний засіб там поміщається, ну, все гаразд. Лише деякі незручності є стосовно автобусів, ну, і важкого транспортного засобу, який об'їжджає. Яка висота цього обмежувача? 2,5 метри. Додатково, минулого року ми його не погоджували, тому що не була відремонтована дорога Р-41 об'їзна. От, ми доклали цьому трошки зусиль. От, служба автомобільних доріг їх відремонтувала. І на даний момент був погоджений проект спільними зусиллями, міською радою, іншими службами. І на даний час поки що так. Ну, власне, саме сьогодні на сайті Тернопільської міської ради з'явилася петиція, де тернополяни просять встановити попередні обмежувачі на об'їзній дорозі біля Гаївського перехрестя. Таку петицію подали, значить, сьогодні до міської ради. І, власне, дійдеться, що не місцеві водії не дивляться на знаки, і вони, щоб, власне, їм було комфортніше розмістити перед цим мостом м'які обмежувачі, де можна розвернутися, і тому водій не створюватиме колапсу саме на Гаївському мості. Чи можливо ще одні обмежувачі поставити, щоб саме там не було, тому що вже коли там ДТП, то вже немає зовсім іншого шляху і вже великий корок? Ну, не знаю за цю ситуацію, перший раз чую. Не можу вам прокоментувати, бо ну не то ці... всі максимальні знаки, які можна було, щоб максимальні зробити максимальні знаки, які поставлені з боку Хмельницької сторони, також об'їзної, всі стоять. Ми додатково робили ще раз обстеження після того, коли почали водії попадати так можна під обмежувачі, чи десь там не побачить і так далі. Було обстежено додатково ще раз. Відповідні знаки, там більше 60 знаків виставлених, і розмітка була також тимчасово жовтого кольору наведена. На даний момент знову ж таки об'їдемо, подивимося, чи там є, відповідає дійсності та розмітка. От, якщо будуть якісь корективи, чи ну, громадяни бачать десь в цьому щось інше, мається на увазі з дорожніми знаками чи розмітками, звертайтеся до нас, ми розглянемо разом. Одна голова добре, дві більше. Ну, також перейдемо до ще одних
змін у дорожній інфраструктурі – це освітлення пішохідних переходів. Начальник відділу інженерно-транспортної інфраструктури Тернопільської міської ради нам прокоментував, скільки пішохідних переходів освітлені на сьогодні. І, власне, додав, що зараз на Східному та Сонячному тривають роботи з облаштування додаткового освітлення пішохідних переходів. Також до списку будуть включені також пішохідні переходи на вулицях Довженка, Коновальця, Злуки, Тернавського та Купчинського. Я прошу ще дати його звук телефону, ми почуємо наживо. Щороку проводиться обстеження працівниками відділу технічного нагляду спільно з поліцією стан вуличної мережі в місті. При проведенні виявляються ті місця, які, скажімо, мають відповідні як недоліки, так і відповідні, скажімо, потреби в проведення тих чи інших робіт. Значить, поліція після таких обстежень присилає нам акти обстежень, в яких вказується чітко, скажімо, на яких саме перехрестях рекомендації є, на яких саме перехрестях необхідно встановлювати додаткове вуличне освітлення, на яких переходах і так далі. Значить, першочергово ми намагаємося освітлювати пішохідні переходи в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод, тобто де найбільше стаються випадки за участі пішоходів. Тобто ми намагаємося, якщо дозволяють там, скажімо, умови ще, тому що в нас є деякі такі місця в Тернополі, де затруднено встановлювати, тобто тролейбусні лінії, багато кабелів і так далі, де, скажімо, повісити, вивісити світильник є технічно складно. Але все одно намагаємося там освітлити. Значить, щороку, починаючи ще практично з 2014 року, проводяться роботи спочатку за участю КП «Тернопільміськсвітло». Тепер ми, починаючи з 2017 року, за пропозицією наших тернопільських підприємств, які займаються освітленням вулиць і інших об'єктів, зарекомендовано нам застосовувати сучасні європейського типу світильники. Як ми бачимо зараз по місці, ми ними і освітлюємо в основному. Це є світильники з дорожнім знаком «Пішохідний перехід». Тобто вночі вони як освітлюють саму зебру пішохідного переходу, так і привертають увагу водія своїм світінням. Тобто вони відповідно нависаючи над пішохідним переходом, світяться і освітлюють територію самого переходу. На даний час, починаючи з 2014 року, освітлено є близько 156 пішохідних переходів. Дивлячись, з якого типу це освітлення. Якщо, скажімо, в нас є такі, що окремий світильник висить, в нас є таке, що освітлюється з двох сторін світильниками просто. Є такі, що освітлюються оцими сучасними навісними світильником, тобто знаком пішохідних перехідів. Тобто вони мають різну вартість, скажімо, і навіть і ті, що освітлюються, скажімо, сучасними тими голландськими світильниками, голландського типу світильника, будемо говорити, голландське обладнання. Так, такі світильники вони застосовуються в багатьох великих містах Європи, ті з пішохідним переходом, то є різна вартість. Тобто там може бути одна опора додатково встановлюватися, значить, дві опори можуть бути встановлені, а може бути просто на існуючих стовбах навішені світильники. Тобто вартість залежить, загальна вартість місця освітлення є різна. Пан Андрій зазначив, що є 150 освітлених пішохідних переходів у Тернополі. Скільки ще не освітлених і які найнебезпечніші? Чи трапляються ДТП з потерпілими на пішохідних переходах? Дійсно, трапляються. Якщо брати статистику за березень, коли було у нас весняно комісійне обстеження, ми дали приписи органам місцевого самоврядування для того, щоб по місту, якщо брати цифру, десь приблизно до 50 пішохідних перехідів нерегульованих, де потрібно було встановити додаткове освітлення. Також не тільки освітлення, а і почищення, тобто дерев десь, де є видимість погана. Якщо брати по дорожньо-транспортні пригоди, у нас по місту трапилось цього року станом
на вчорашній день 10 дорожньо-транспортних пригод з летальними наслідками. Зокрема, з них 8 – це пішоходи. Два пішохода – це наїзд на пішохідному переході іменно, тобто в встановленому місці. Він був освітлений? Так, він був освітлений. От. І 5 ДТП – це пішоходи не в встановленому місті або просто швидко вибігли на пішохідний перехід. Це заборонено. От. І пішоходи, як бувають випадки, це не в алкогольному сп'янінні також йдуть. Десь нехтують правилами дорожнього руху, їх не видно без відбуваючих там жилетів чи інших. Щодо освітлення, це, власне, мають бути всі пішохідні переходи освітлені, і ви такі рекомендації чи прописи надаєте міській раді? Кожного року ми робимо обстеження, як весняно, літнє, комісійне, зимове, от, і даємо приписи, вимоги органам місцевого самоврядування. Разом з ними об'їжджаємо, дивимося, де потрібно. Є рекомендації, наприклад, йдуть виклики на 102, ми теж це враховуємо, і міська рада, в принципі, з цим справляється досить добре. Які ще зміни у дорожній структурі ми сьогодні не назвали, тому що є ремонт на Чорновола триває, чи будуть там якісь зміни, чи будете вдосконалювати проїзд до Макдональдса, тому що ресторан побудували, а проїзд трошки складний. Ну, розглядається такі також це кольцо біля Макдональдса також, це лише проект і обговорення, і також інше про Чорновола хочемо зробити, рекомендує міська рада, хоче зробити односторонній рух частково з двостороннім. Зараз проект у нас на розгляді. Подивимося, як буде. Тобто ще обговорюємо це питання. Тобто може таке бути, що біля театру проїжджатимуть так. Люди, так. І можна буде, в принципі... Так, іде парковка, відповідно. Я вам дякую, що були гостем нашої студії. Наш ефірний час вже завершується. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.